На нашому телеканалі щоденно кипить робота. Тут зібрані люди різних професій, спеціалісти багатьох галузей. Усі ми надзвичайно різні. Кожен по-своєму важливий та носить свій особливий внесок у створення медійного простору. Проте всіх нас об'єднує любов. Всі ми надзвичайно різні, надзвичайно заклопотані, маємо багато роботи, але попри це знаходимо ще час для кохання. Любов – це поняття багатогранне. Ніхто до цих пір так і не може знайти точної відповіді на нього. Адже у кожного вона своя. Кохання – це рішення, яке приймає людина на все життя. Це рішення піклуватися, любити, приймати всі погані і хороші сторони цієї людини і просто бути поруч. Любов – це довіра і повага, в першу чергу. Любов – це взаєморозуміння, відповідальність і щастя. Любов – це довіра і робота. Любов – це емоції і драйв. Любов – це любити, бути любимим і підтримувати один одного в важкі моменти. Якими б серйозними ми не були на роботі, проте для своїх коханих людей знаходимо час для ніжності. Любов – це бути разом, навіть де би ви не були, яка б не була між вами відстань, але любіть друг друга і будьте любимими. Це Василь, наш водій. За кермом він уважний і зосереджений. Допомагає нам одним із перших потрапити на місце події, адже ще той автоекстремал. Та буквально за мить... Хана, я тебе люблю. Любов – це віддаватися цьому почуттю наповну. Кохання, воно для кожного своє. Щоразу різне і неповторне. Цьому почуттю не можна дати чіткого визначення. Адже іноді воно приносить щастя, а моментами – страждання. Проте це почуття повинно бути в житті кожної людини. Вся наша команда щиро вітає всіх закоханих з Днем Святого Валентина. Бажаю любові, здоров'я, наснаги. Бажаю вам розуміти всю свою відповідальність у відносинах і все одно бути поряд. Бажаю, щоб любов приносила тільки хороші емоції. Незважаючи на ситуації, знаходіть собі сили, спілкуйтеся, всі проблеми вирішуються, лише потрібно їх вирішити не в себе в голові, а з своїм партнером. Бажаю всім знайти свою пару, знати, що таке справжня любов і щасливого Дня Святого Валентина. Тож у цей прекрасний день бажаємо, щоб ваше кохання не згасало з роками. Кохайте і будьте коханими.